Чому, власне, сьогодні зібрали, по-перше, як вже казала, День журналістики, по-друге, накопилися деякі тенденції, про які нам хотілося б знати думку журналістів. Ну, перш за все, це ситуація, яка відбулася з телеканалом TVI. Ну, ви розумієте, що стосується опитувань громадської думки, вони завжди трошки відстають від подій, тому що це треба запитати, потім зібрати дані, потім завести їх в комп'ютер, і то, тільки тоді ми це будемо знати. Ну, здавалося, досить цікаво. На ровному місці раптом виникла така різка конфліктна ситуація. І очевидно, що таке може бути всюди і завжди. Тобто журналісти, вони постійно працюють на цих мінах. І коли ці міни будуть вибухати, цього ніхто не знає. Тобто питання, як взагалі від цього убезпечитися і що з цим робити. Ми спочатку думали запросити сторін конфлікту, а потім вирішили, що це просто тоді зведеться до з'ясування стосунків, про які ми багато вже бачили, це буде неконструктивно. Друга ситуація, яка сталася 18 травня, я, може, ображу когось із журналістів, я все-таки думаю, що якогось цілеспрямованого побиття не було, але було гірше, було просто рутинне ставлення до журналіста. Ну що, ну, я розумію цього Вадіка, який дивується, ну що я такого зробив, ну подумаєш, хотіла вона знімати, я й хотів, щоб вона не знімала. Це, власне, те, що відбувається постійно, не завжди силою, інколи іншими засобами. Хотів знімати – не дали, хотів писати – не дали. Тобто, на жаль, це стає просто рутиною нашого життя, і хотілося обговорити, власне, а що з цим робити і як з цим боротися. І нарешті третя подія, яка взагалі пішла повз увагу журналістів, це і досить нова подія – поява у інформаційних агенціях фіктивних подій, те, що ми називаємо джинсою. Це інформація про начебто екзит-пол у Василькові, який відбувся, і який пішов у центральних інформаційних агенціях, не просто так десь, знаєте, на якихось маловідомих сайтах. Воно пішло в «Уніан», воно пішло, до речі, в «Укрінформі», воно пішло в агенції незалежних новин, наскільки я пам'ятаю. Тобто воно пішло в інформаційних агенціях, і потім як пошесть пішло по всіх джерелах медіа. Воно було, причому в тих, яких, скажімо, які не відрізнялися раніше джинсою, я певна, що це не проплачена акція, це просто звичайний пофігізм журналістів, яким все рівно, що ставити в стрічку новин. Просто беруть і без всякої, знаєте, перевірки. Це було і в «Комерсанті», це було в коментарях, це було в «Кореспонденті», це було в «Дзеркалі тижня», це було в ТСН, це було там і в «Известіях України». Воно майже всюди було, правда, до честі «Української правди» не було в «Української правди», я дивилася, не було в «Лівому березі». А перевірити легко. Я набрала цю так звану інформаційно-аналітичний центр «Республіка». Нічого про нього в інтернеті нема, крім того, що він проводив екзит-пол у Василькові. Притом дуже багато новин про те, що він начебто там проводив. Ну, ми, соціологи, звичайно, знаємо центри, ну, може, я щось не знаю. Я запитала у опори, у комітету виборців, які там були у Василькові. Вони кажуть, що жодного інтер'єру на жодному з дільниць вони не бачили. Ніяких прес-конференцій з оприлюдненням результатів начебто екзит-полу не було. Є посилання на прес-службу цього центру. Тобто що відбувається? Відбувається, що взагалі може інформаційна агенція центральна, да, ставити будь-що, і це будь-що буде розповсюджено по всім ЗМІ в Україні. Це дуже серйозна ситуація, особливо серйозна перед виборами 2015 року. Тому що посилання на якийсь неіснуючий екзит-пол теж може бути. Чому на неіснуючий? Ну, після 2004 року бачимо, що існуючі соціологічні служби вже таке не бавляться. Вони вже знають, що репутація – це серйозно, і за одних, скажімо, через якийсь один прибуток не треба ризикувати репутацію. Тобто серйозні на це не підуть.
Тому беруть якихось, знаєте, взагалі не існуючих. Королевська хоч брала якісь центри, які не соціологічні, але вони хоча б існували, мали якусь свою історію, якісь реальних людей.